За статистикою ВОЗ, кожна третя жінка страждає від насилля у різних формах. Далеко не всі знають, як врятуватися. Сабіна Нікітенко стала колись жертвою переслідувань. Згадує, було страшно. Тож тепер дівчина – волонтерка. Хоче допомагати іншим жінкам, які потерпають від насильства. Сьогодні це дуже острий питання, це дуже актуальна проблема. І, опять-таки, кожна третя жінка сталкувалася з насиллям, і об этом не можна умалчувати сьогодні. Об этом потрібно говорити і потрібно допомагати. Аби кожна жінка могла захистити себе, громадська організація «Центр захисту українців» організувала курси самооборони. Заняття безкоштовні і долучитися може будь-хто. Їх проводять професійні бійці змішаних єдиноборств. Основная цель – это помочь, дать возможность научиться противодействовать насилию. Сделать женщину более уверенной, более сильной внутренне, не только физически, но и морально. Впевнено та швидко діяти – основні принципи самооборони. Саме вони допоможуть захистити своє життя. Найголовніше – звільнитися від нападника і неочікувано вдарити. Та варто пам'ятати – нападник сильний і вмотивований. Вообще, как бить, не принципиально. Главное – обескуражить противника. Соответственно, это может быть открытая часть ладони, внешняя часть ладони, кулак, пальцы, все. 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 Любой удар будет неожиданным, неприятным, и, соответственно, противник испугается, убежит. Курси проводитимуть раз на місяць, та якщо охочих буде багато, кількість занять збільшать. Зазначу, щодня по допомогу до Центру зайнятості українців звертаються десятки жінок, кажуть представники організації. Тож волонтери готові надати психологічну, юридичну чи будь-яку іншу необхідну допомогу. Лілія Черненко, Андрій Волков, Перший міський.